Маріуполь – це рідний дім. Для Азову – це як рідна хата. Не хочу, щоб вони тут були. А чому? Та Азов, тому що це ніхто. Так, давайте ми поїдемо. В Маріуполі ще багато наволочі, яка чекає, що прийде Путін і принесе їм ковбасу за 2,20. Якби не Азов, і не було б Маріуполя, можливо. Говорять, що некоторі там азовці... как бы не совсем хорошие люди, но это уже от человека зависит, какой он. Поэтому, в принципе, нормально. Мне плохие не попадались еще люди такие. Главное, чтобы нас не стреляли и все, а там пусть живут себе, они тоже люди, как и мы. Ну, а люди как, в общем, в безопасности находятся. Так что мы вроде как защищены. Так же же. Богдан Чабан – бізнесмен-переселенець з Донецька. Бійці Азову – часті відвідувачі його ресторану. Історія полягає в тому, що він вже став частиною міста. Я би, скоріше, це сприймав як субкультуру, те, що відбувається там всередині Азову, там, і те, що там пов'язане якось справою до ідеї якоїсь. Да? Бо вони не надиктовують її загалом в місті. 3 роки, як полк «Азов» постійно базується у півмільйонному Маріуполі на Донеччині, відколи долучився до звільнення міста. Зараз «Азов» – це окрема бригада спецпризначення Нацгвардії України. Командування полку вперше показує свої військові бази. На них «Азов» проводить військові навчання. На їх територіях – казарми, навчальні та медичні кабінети, спортзали. Перша в Урзуфі, на території колишнього маєтку Януковичів. Спортзал, він більш орієнтований на кросфіт. Ми маємо частину спортзалу для бойових мистецтв. Це інтерактивний тір. Програма медпункт, саме де відбувається амбулаторний прийом бійців, що захворіли. Ну, будь-чим. Грубо кажучи, якісь розлади, якісь застуди, ще щось таке. Друга база розташована в селищі Юр'ївка. Це колишній пансіонат підприємства «Укртрансгаз». Третя – у колишній спортивній школі-інтернат номер 62. Спортивні костюми, кросівки для занять спортом. Ми дуже багато виділяємо увагу цим речам. Фірма нова вийшла на ринок. От мілітаріста МТАК, ми там заказуємо, шиємо. Командування Азову каже, що держава полк не фінансує. Народ України нас фінансує. Бійці, яких близько 1500, призвичаїлись у місті. Медіа, зокрема й західні, звертають увагу на неонацистські погляди деяких азовців. Викликає питання і вовчий гак на прапорах та шевронах Азову, який використовувався німецьким СС під час Другої світової. В самому Азові символ трактують як зашифровані літери «І» та «Н», а саме «Ідея нації». Окремих бійців полку звинувачували у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Зокрема, у квітні поблизу однієї з баз сталася сутичка між бійцями Азову та 8 темношкірими студентами. Іноді бувають різні ситуації, що наші бійці там можуть, да, десь переступити закон. Ну, вони одразу ж по всій строгості закону відповідають за свої поступки. Звісно, вони виключаються одразу ж із Азова, тому що таким людям у нас не місце. Касательно вопроса з афроамериканцями, який був, в цій ситуації повністю розібрались, там навіть як такого конфлікту не було. Начальник головного управління Національної поліції Донецької області В'ячеслав Аброськін прокоментував громадському також і нещодавній арешт 2 екс-бійців Азову, які підозрюються в умисному вбивстві. Я отрицати не буду, дійсно було совершено тяжке преступлення, нанесення тяжких тілесних повреждень, які повлекли за собою смерть. І зараз бувші сотрудники, бувші бойцы спецподразделения, спецполка на специальное назначение АЗОВ привлекаются к уголовной ответственности. Они арестованы и содержатся в следственном изоляторе здесь, в городе Мариуполе. У Мариуполя в Азова оборонні функції. Захист порядку, охорона стратегічних об'єктів, зокрема й порту. Та Азов сам претендує на те, щоб стати частиною життя міста. Бійці приходять в школи, а 2015-му на місці поваленого Леніна Азов встановив пам'ятник київському князю Святославу Хороброму. Ми в
виступали громадські активісти за те, що пам'ятник Святославу потрібен. Він був у нас в 1947 році. Все-таки не згодили з громадськістю і поставили на місці пам'ятника Леніну з цими барельєфами металургів. Ну, ми тепер називаємо його металургійний Святослав. За три роки не було проведено соціологічних досліджень, які б показали, як мешканці Маріуполя ставляться до Азову. Попри те, полк вже став частиною міста і залишатиметься тут. Дарка Гірна, Олександр Попенко. Громадське.